Привіт! В цьому відео ви навчитеся грати колядку «Тиха ніч». На початку ми її заграємо максимально простими акордами і ритмом для того, щоб навіть початківець міг це заграти. А друга частина відео, я вам покажу кілька бонусів, як прикрасити ці прості акорди. І третя частина, ми її заграємо просто джазовими акордами. Можливо, комусь сподобається і хтось захоче її заграти так. Отож. Отже, всі акорди в першій позиції, і що важливо, тут розмір в нас 3 четверті. Отже, рахуємо на 3, і ритм такий простий. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. І для вас, можливо, буде незнайомий всього один акорд, це другий акорд. Ось у нас ля мажор. І другий акорд – це ля меж 7. Виглядає він ось таким чином. І, в принципі, з цим все. Просто граєте її на три четверті і переставляєте акорди. Тепер пару фішок, як ці акорди можна трішки прикрасити. Отже, перший акорд – ля мажор. Я пропоную його заграти ля мажор 9. Послухайте, яка різниця. А от дев'ятка, ми просто притискаємо два пальці. У нас більше відкритих струн і буде так. Він має в собі певну невизначеність, тому що незрозуміло, це мінор чи мажор. Немає терції, але погодьтеся, він такий відкритий, такий. Більш магічний. І тепер другий акорд. Так само ми зробимо, просто поставимо перший палець тут на третій струні. На першому ладу буде ля мажор, меж 7, 9. Дуже просто в плані переставляння пальців. І все. І теж, якщо вам не вдається заграти мі мажор ось таким чином, мі септ, можна це зробити таким чином, що ви поставили мі мажор і просто забираєте третій палець, і у вас такий акорд. Звичайний і септ акорд. Все досить просто. А тепер перейдемо до джазового варіанту. Отже, тепер ми заграємо «Тиха ніч» з такими джазовими акордами. І потім поясню, що за акорд, звідки він береться, для чого ми його використовуємо. Словом, спробую вам це розжувати максимально, наскільки можливо. Окей, то Христос, заспіваємо. Свята ніч, тиха ніч, гей, утрі, сльози.
що ж, фанатики джазу. Отже, стартуємо від акорда ля мажор. Беру його ось в такій позиції. Перший акорд. І дограю трішки мелодії, тобто... Отже, так. Просто. Далі той самий ля мажор, але вже мейдж, тобто ми додаємо соль, дієз, велика септіма. Граємо так. Далі, щоб ввести нашу мелодію, у нас буде сі. Я беру мі, септакорд, ось в такій позиції. І ось його обернення. Зараз поясню. Тобто цей акорд, то, ну, в принципі, більшість його знає. А ось тут може бути трошки непонятка. Отже, в басу у нас йде мі. А зверху в нас ось обернення таким чином: мі, сі, ре і соль дієз, тобто септакорд. Отже, так відбувається це. І тепер сльози звіч. Той самий акорд, але тепер я притискаю цим пальцем ось мале баре, ми беремо, щоб ля було. Перехідний хід, щоб ми прийшли до акорда ре мажор. Теж він незвичайний, беру його ре мейдж, на п'ятому ладу ось так це виглядає. Знову ж таки ведемо мелодію. І ведемо тепер її з акордами. Ре, обернення ре мейдж, ось так воно виглядає. Ведемо мелодію, відпускаємо, і потім іде у нас зменшений акорд, така от позиція. Звучить так. Клас. Потім у нас заміна йде до дієс мінор септ. Теж ведемо мелодію і фа дієс мінор. О, мизинець я спеціально ставлю ось тут, щоб мелодія в нас залишилась. Повторюємо. Ря, фа дієс. І остання фраза. Сі мінор септ. І тут, хочете поламати пальці, ламайте, можемо взяти ось до дієз мажор і септіму ми ось беремо вверху. Обіграли. Фа дієс мінор. Той же фа дієс мінор з басом мі. Напруги додаємо. І закінчення. Ля мажор, знову ж таки. Мі септ. Знову ля мажор я граю. Ля сус, ля. Ще раз друга частина. Thank you.
Бажаю вам успіху в цьому. Хочу сказати, що класно, якщо ви початківець і можете заграти цю колядку так, як заграли. Але якщо вам реально цікаво розвинути ці акорди, як вони будуються, у нас є класний курс джазовий. Вся інформація в нас в описі. І підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам це подобається. І можете теж нас підтримати на Патреоні.